Багато поранених, є загиблі. Знищена поліклініка, ветклініка та понівечені поблизу будинки. Такі результати вранішнього ракетного удару по Дніпру. Загорілися дві будівлі. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів. На місці працювали рятувальники, медики та комунальники. Детальніше про ворожу атаку по Дніпру з місця події. Я вижу вас, оставайтесь на місці, вижу, все. Оставайтесь, зараз, секунду. Пока оставайтесь на місці. Ранком Дніпро здригнувся від чергової ворожої ракетної атаки. О пів на 11 рашисти поцілили по медзакладу. Це колишня міська лікарня номер 1. Зараз тут лікувались люди з психічними розладами. Ми знаходимося на місці прильоту ворожої ракети на лівому березі Дніпра. Тут вогонь охопив 1000 метрів квадратних ураженого медзакладу. Триповерхівка частково зруйнована. Наразі на місці прильоту працюють за півсотні рятувальників та 17 одиниць пожежної техніки. До квартири 74-річної Тетяни Іванівни, що мешкає в багатоповерхівці поруч, прилетів уламок від ворожого снаряду. Він пробив жінці вікно на кухні. Да, вот прилетел кусочек, сам-то он небольшой, но наделал дел. Видите, здесь уже заклеили скотчем, потому что сипеться. Медзаклад, ветклініка та багатоповерхівки навколо. Нині тут все у склі, а ще в уламках ворожого залізяча. Проснулась, завтракала, слышу свист, я понимаю, что уже ничего не успею сделать. Просто гул, я кричу маме, чтобы она ложилась, и все. Выбегаю, подбегаю сразу к окнам, смотрю, ну вроде все целое, все нормально. Подбегаю в другую комнату, у нас балкон вылетел, побилось, все. Как бы на этом все. У нас дома не было, мы были на кофейне на Образцова. Чуть выше. Было слышно хорошо, но видно ничего не было. Вынесла полностью балконные окна. Все, и рамы тоже. Я стояла возле створки, где форточка, а окно вылетело рядом. Странно даже, що ні один осколок на мене не попав, ну просто чисто повезло. Наразі поблизу постраждалих багатоповерхівок розгорнули пункти прийому заяв на пошкоджене майно. Туди вже вишукувалась черга з місцевих мешканців. Все навколо місця прильоту просякло димом, сльозами та людським горем. Через вранішній ракетний удар по Дніпру поранення отримали 30 містян. 20 з них доправили до однієї з лікарень. Їм надали допомогу і відправили лікуватися амбулаторно. 7 залишили в медзакладах. Травми різноманітні. Це і рублені рани, і наридні тіла в тулубах. Також закрито черепно-мозгові травми, акоборотравми. Ну і, мабуть, найбільше уламкове поранення. Серед постраждалих двоє дітей – хлопчики 3 та 6 років. Лікарі оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Це множинні поранення, забої, звичайно, це переляк дитини, емоційний фон дуже поганий. Вона стабільна з батьками. На жаль, її загиблі. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Двоє, на жаль, загиблі. 69 років чоловік, який йшов біля міста прильоту, був вражений ракетним осколком, а одна людина була під завалом. Завтра, 27 травня, у Дніпрі оголосили день жалоби за загиблими. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».